В Шанхаї Елісон Фелікс, переможниця діамантової ліги 2010 року на 200 і 400 метрів. Четверта у неї доріжка проти Амант Лемоншо, переможниці трьох останніх сезонів на дистанції 400 метрів. Дуже яскравий забіг. Амант Лемоншо цього сезону стартувала з 50 секунд 87 сотих. Були моменти невдалі дуже у Амант Лемоншо. Дуже сильно вона починала сезон і програла чемпіонат світу. Крістіно Хуругу минулого року побачимо, що буде сьогодні. П'ята доріжка Амант Лемоншо, шоста доріжка Франсіна Маккорорі, чинна рекордсменка сезону. 50 секунд 24 сотих. З 50 секунд сьогодні в такій компанії мусять просто вибігати дівчата. Амант Лемоншо повела забіг спочатку дуже швидко. Елісон Фелікс, яка перекваліфіковується, поступово не дуже виходить, але перекваліфіковується, старається на 400 метрів. Колись вона вигравала короткі спринти на чемпіонатах світу. Чотириразова олімпійська чемпіонка Елісон Фелікс. По третя доріжка відстає Амант Лемоншо. Дуже потужно пройшла 300 метрів, але тепер наче починається момент істини. Дотерпіти Макферсон, Реджина Джордж. Новлен Вільямс Мілс. З восьмої доріжки на дев'ятій була Реджина Джордж, і Стефані Енн Макферсон здобуває перемогу. Ні, все-таки це була Новлен Вільямс, здається. Ну от несподіваний дуже фініш. Знову не виходить дотерпіти нормально у Амант Лемоншо. На початку сезону здавалося, що вона непереможна. Тепер і на початку сезону теж не все так просто. З 50 секунд, правда, не вибігають. Рано. Для 400-метрівки рано. Не готові іще до таких неймовірних швидкостей спортсменки. А вони практично всі мають результати із 50 секунд. Ну от, непоганий вихід із останнього віража, але все-таки вже починає терпіти, вже починає боротися і страждати Амант Лемоншо із Ботсвани і Новлен Вільямс, яка звикла і вміє добре додавати на фініші, проривається на першу позицію і здобуває перемогу. Давненько так яскраво не виглядала Новлен Вільямс, давненько вона не вигравала, теж так само, як і її однофамілиця і співвітчизниця Шеріка Вільямс. Такий фатум на ній висить вічно.